Аби дізнатися вартість звичайних курячих яєць у Житомирі, ми вирушили на центральний ринок. Та знайти цей продукт виявилось непросто. Кіоски, в яких раніше завжди продавали лише яйця, закриті, а декілька лотків знайшли лише у двох крамницях. І то цінники кусаються. Перша категорія, вища категорія. Ціни від категорії залежать. Відбірне – саме вища категорія, саме дорожче, крупне, гарне яйце. А яйце в нас все свіже. Ось таке відбірне яйце вартує 62 гривні, в той час як найдешевше – 53. Пані Ніна каже, ціни від неї не залежать. Усе йде від постачальників. Однак значне здорожчання відстежується вже більше тижня. Помічають ріст цін і покупці. Возмущення там, репліки все є, звісно. Тому що ціни, самі бачите, кусаються. Та хоча невдоволення серед покупців є, все одно продовжують купувати. Я вам скажу, хто брав, допустим, лоток є, той і бере. Хто брав десяток, той і бере. Бо це такий продукт, що в хаті обов'язковий. Не на камеру покупці зізнаються. Покупка десятка яєць добряче б'є по кишені. В деяких магазинах ціни сягають близько 70 гривень. Однак відмовитись від цього продукту не можуть. Адже він і сам поживний, і для приготування інших страв використовується. У департаменті агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації кажуть, ціни на яйця постійно моніторять. Протягом цього року, навіть і воєнного стану, була ціна майже стабільною на яйця, десь у межах 30 гривень за десяток. І тільки вересень місяць показав, що почала ціна на яйця збільшуватися. І на початок жовтня уже за цінами, які ми моніторимо через те, що сьогодні статистика не дає нам інформації, ціна на яйця на 1 жовтня склала десь приблизно 41,13 гривень за десяток. Це на 27% більше, ніж місяць тому. Але якщо порівнювати із минулим роком, то на 17% вища ціна, як була в минулому році. В першу чергу такий ріст цін спеціалісти пов'язують із сезонністю. З року в рік вартість яєць збільшується саме у період з вересня місяця. Тож і цьогорічні погодні умови зробили свій внесок у встановлення цінників на курячі яйця. То є приміщення, де утримуються кури, які не освітлюються, не утеплюються. Зараз іде уже скорочення світлового дня. Цьогорічна осінь є дуже сирою і холодною. Окрім того, з кінця квітня до серпня ціна на яйця зменшується разом із приходом на ринок продукції приватних господарств. А на зимовий період їхня кількість значно зменшується. Також цьогоріч значно зменшилось поголів'я птиці. Наразі в області їх близько 8 мільйонів, що майже на 7% менше в порівнянні з минулим роком. Звичайно, на ріст цін вплинула і війна. Собівартість яєць що входить? Входять корми, паливно-мастильні матеріали, електроенергія, ветеринарні препарати, кормові добавки. Ну, для підприємств це імпортне обладнання, яке на сьогодні коштує дуже дорого. Тому до природної причини додалися ще причини економічні. Також 17% промислового виробництва яєць було зосереджено на територіях Херсонської, Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької областей. Однак зараз через воєнні дії, через неможливість ведення виробництво яєць в цих регіонах призупинено або і зовсім зупинено. На початку війни деякі підприємства в умовах невизначеності частково призупинили інкубаційні процеси для здобуття молодих птахів. Через це поголів'я курей несучок тимчасово скоротилося, відповідно зменшились обсяги виробництва. І буквально на цьому тижні тільки вони проводять посадку молодняка, який почне давати яйця через 4 місяці. Ну і знову ж таки кажу, якщо буде збільшено поголів'я курей, то буде і збільшено виробництво яєць. І хоча спеціалісти мають надію на відновлення повноцінного виробництва яєць, зазначають, очікувати зменшення вартості поки не варто. Ціни на курячі яйця, як кажуть експерти, ще не досягли свого максимуму, тож очікується зростання ще на 10%. Якщо взяти вищу категорію, то вона може досягти і 60 гривень за десяток, ну а вже середня ціна буде десь у межах
межах 40-45 гривень за десяток. В окремі періоди, такі як підготовка до Нового року, Різдва та Великодня, зазначають спеціалісти, ціна також буде збільшуватися через ріст попиту. Загалом експерти очікують зростання вартості на яйця до грудня включно, а вже далі поступове зниження. Катерина Волкова, Дмитро Половенка, телеканал СК1.